Фармадол – таблетки від головного болю. Всім ще раз доброго ранку, це сніданок, ми продовжуємо. І як уже ми почали говорити про індексацію пенсій, зараз детальніше будемо розбирати цю тему. Від 100 до 1500 гривень. Саме такими можуть бути надбавки для пенсій. Це дані Мінсоцполітики. Зараз Мінсоцполітики каже про те, що під індексацію потраплять 10,5 мільйонів українських пенсіонерів. Розмір нової пенсії буде залежати від робочого стажу людини. Ну і вперше виплату підвищать ще й тим громадянам, які отримають станом на зараз отримують саме мінімальну соціальну виплату. Раніше ця категорія громадян під індексацію пенсій не потрапляла. Отже, кому і наскільки будуть підвищувати пенсію, які категорії людей потрапляють під індексацію, про це все, як і обіцяли, будемо говорити з міністеркою Мінсоцполітики Оксаною Жолнович. Оксана Жолнович, добре знаєте цю міністерку, вона кандидат юридичних наук, Львівський національний університет імені Франка закінчила за спеціальністю правознавства і дуже добре знає галузь. У міністерстві вона працює з 19-го року, а власне з 22-го вже очолює міністерство. Оксана, ми вас запрошуємо. Дякую. Доброго ранку, пані Оксана. Доброго ранку. Будь ласка. Слухайте, ми завжди вас раді бачити, завжди з вами актуальні теми розбираємо. І давайте, якщо і, до речі, вже... маленька така ремарка, я помітив, що у вас страшенна повага серед великої кількості волонтерів. Ви знаєте, де я це помітив, та поза очі це було видно абсолютно. Таке рідко буває, коли звертаються до самого міністра і в очі, і поза очі. Тому що волонтерство – це частина соціальної політики, це просто треба це розуміти. Це правда. Зараз про класичну соціальну політику будемо переважно говорити. 450 мільярдів гривень заплановано на 23-й рік на соціальну сферу. Ми не розуміємо, що це за гроші. Це багато, це мало. Вистачить на пенсії, на виплати? От розтлумачте цю цифру, будь ласка. Я вважаю, що вистачить. Ми, звісно, коли ми говоримо про те, чи ці гроші повністю покривають видатки, які люди мають, несуть, враховуючи інфляцію і багато різних інших процесів, що у нас відбувається внаслідок повномасштабної війни, очевидно, ні. Тому що ми не підвищували в цьому році прожитковий мінімум, з якого враховується допомога. Він зріс несуттєво, лише на 8%. Але, з іншого боку, ця сума дозволяє забезпечити стабільність виплат, стійкість цих виплат, постійність цих виплат. І для нас це основне завдання, основний виклик, з яким ми працюємо, бо ну, всі, на жаль, ми розуміємо, що основні соціальні видатки покриваються коштом міжнародних донорів, наших партнерів, для того, щоб допомогти Україні вистояти і дати можливість людям, які найбільше потребують, отримувати різного роду допомоги. Тим не менше, якщо ми говоримо про пенсії, то, власне, виходячи з того, що є інфляція, що ми розуміли, що часто або переважно це люди, які не мають додаткового доходу, тому що працездатного віку люди молоді можуть ще десь щось підзаробити, а от уже люди старшого віку, їм вже складніше отримувати додаткові заробітки. Тож для нас індексація пенсій була великим пріоритетом, завданням як прем'єра, так і президента. І ми, власне, планомірно що до цього рухалися. Розкажіть, як вона буде проходити, логістику індексації, поясніть там. Хто має право, як вона нараховуватись буде? Є ухвалений закон про індексацію пенсії, який передбачає, що пенсія індексується з 1 грудня. І, власне, за цим законом розрахована формула, як це відбувається. Тобто беруться доходи за 3 роки, 50% інфляції, 50% середньої заробітної плати. Ну, не буду в деталі вдаватися. За останні 3 роки. Так, тобто там не тільки цей рік береться інфляція. Це, вона розраховується, ця формула, цей перерахунок, враховуючи і попередні 3 роки. Для того, щоб збалансувати, щоб не було різких скачків, тому що всі розуміють, що доходи пенсійного фонду, вони також не різко накопичуються. Хоча цей рік дав нам можливість прогнозувати стабільність доходів пенсійного фонду, якраз завдяки тому, що велика кількість наших хлопців, які є в ЗСУ, сплавно платять податки, ЄСВ, і це дозволяє нам цей фонд наповнювати. Ну, ми почули от на початку цифру 10,5 мільйонів пенсіонерів, які мають отримати пенсію. Тепер давайте конкретно по категоріям. Хто входить в ці категорії, хто зможе отримати надбавки? Власне, так як вже було анонсовано, у нас є декілька різних категорій пенсіонерів в рамках тих 10,5. Практично індексація практично поширюється на всіх, окрім тих, які мають пенсію більше 20 тисяч, тому що це верхня межа, яку ми виплачуємо, вже відповідно більше вони отримувати не будуть. Також, коли ми здійснювали розрахунок наших пенсій, ми розуміли, що у нас є там обмежений ресурс, який ми можемо додати до індексації, але важливо допомогти сам тим, які найбільше
найбільше будуть цього потребувати. І ось у нас є 4,5 мільйонів пенсіонерів, яких пенсія, коли її розраховували, або, наприклад, ми ж розуміємо, що люди виходили в різний час на пенсію. І було різне законодавство. Наприклад, певний період достатньо було всього 5 років попрацювати, мати 5 років трудового стажу, і це вже дозволяло отримувати пенсію. Але коли весь цей стаж трудовий і заробіток, який був людей, бо були також дуже невисокі заробітки, почали перераховувати загальну формулу, то ми отримали частину людей, у яких пенсії просто дуже маленькі. Вони менше, ніж гарантії, які ми сьогодні виставляємо. Наприклад, гарантією є, що пенсія за жодних обставин не буде меншою, аніж прожитковий мінімум для людей. Таких людей багато, перепрошую. 4 мільйони. 4 мільйони, так, да, зрозуміло. І тепер що буде? Як? Ми їм проіндексуємо їхню виплату. Не пенсію, а виплату. Тому що як їм? Пенсія розраховувалась, наприклад, і становила там 1800 гривень з по формулі. Стажу, з їхнього так, стажу і заробітку. Ага. Але гарантія в нас 200. Значить, ми просто доплачували ще, так би мовити, дотяжка це називалося, щоб загальна виплата становила 200. І за таких обставин, як ти цю пенсію саме тіло не індексуй, так? Воно ніколи не стане більше 200, тому що там цієї суми не вистачає. Тож ми, враховуючи цю ситуацію... Тобто зараз давайте цифрами, що індексація дасть цю, да? Є тіло, яким воно буде? Для таких людей ми взяли пенсійну виплату, фактичну суму грошей, яку їм виплачувалися станом на минулий березень, і проіндексували її на 19,7. Тобто множимо, да, умовно кажучи? Для тих людей, в кого була маленька пенсія з дотяжками, вони повинні взяти свою фактичну виплату, яка в них була на березень минулого року, і перемножити її на 19,7%. Ясно. Що з субсидіями? Все буде так в силі? Так, субсидії ми виплачуємо, плануємо. Це така хороша програма, яка дозволяє адресно допомогти людям погашати свої комунальні виплати. Наразі ми нічого не змінюємо ні в розрахунках, ні в підходах до виплати, тому що поки тарифи теж не змінюються, вони заморожені на час опалювального сезону. Як буде далі, будемо тоді дивитися. Але наразі воно все відбувається стабільно. Слухайте, а ще цікаво з оцією програмою, яку перезапустили Мінсоцполітики, «Рука допомоги». Ця програма, я так розумію, стосується виключно безробітних людей, які малозабезпечених. Малозабезпечених. А, це різні речі, до речі. Так. Ага. Бо є, дивіться, просто безробітні, але члени їх родини мають достатні доходи, то відповідно на них така допомога не поширюється. Про що мова? Ага. Ось у нас дуже багато людей в силу різних причин потрапляють в зону бідності. Коли вся родина отримує сукупний дохід менший, аніж прожитковий мінімум, аніж той рівень, який дозволяє повноцінно і самостійно себе забезпечувати. І тоді розраховується допомога малозабезпеченим для підтримки людей, для того, щоб вони могли мінімальні стандарти і гарантії витримати. Але у всьому світі ніхто не платить таку допомогу весь час, тому що це люди працездатного віку, люди, які здатні бути економічно самостійними. І тому потрібно допомагати їм вийти з цього стану бідності в економічну самостійність. Йдеться про одноразову допомогу 100 тисяч гривень. На правильно? Розвиток власної справи. Так. От так. Ага, так. От так. Окей, зараз чекайте, люди, які нас... А логістику поясніть. Тобто розвиток власної справи. Я маю відзвітувати вам якимось чином, та, що я ці гроші потрапити на власну справу. Сама програма реалізується через службу зайнятості, так, тому що людина шукає роботу. Ми розуміємо, що на ринку праці або для неї такої роботи, як вона хоче, немає, або вона пише бізнес-план і каже: ось у мене родина, в мене є там троє дітей, ага, я не працюю. Я розумію, що сьогодні ті роботи, які мені пропонують, не дозволять мені покрити мої видатки, але я готовий розвивати те, описує це в бізнес-плані. Ага. Їй в службі зайнятості мають допомогти, можливо, навчанням, можливо, супроводом. Є спеціальна комісія, яка розглядає цей бізнес-план на його спроможність, бо, звісно ж, можна написати будь-що, треба розуміти, чи людина справді готова займатися бізнесом і розуміє, що її робити, схвалюється цей бізнес-план, і тоді надається такий грант в розмірі 100 тисяч. І більше того, є ще й цікаві варіанти їх повернення. Ти повертаєш ці гроші через 3 роки, ти можеш їх повертати разовою сумою через 3 роки, ти можеш поділити цю суму і повертати її в розстрочку. Плюс ти не повертаєш те, що ти сплатив у вигляді податків. Якщо ти... Це вираховується? Вираховується, так. Тобто ти сплатив за весь цей проміжок часу певні податки з цієї суми, здійснюючи свою господарську діяльність,
отже, ти вже її не повертаєш, бо ти вже, скажімо, державі благо зробив. Але якщо ти ще й працевлаштував інших людей і сплатив податки за них, то тобі і це теж зарахується. Круто. Тобто, якщо ти і собі робоче місце створив, і іншим робоче місце створив, то практично нічого повертати не треба. Я думаю, що ми будемо більше працювати саме над тим, щоб забезпечити нашим громадянам можливість бути економічно самостійними, тому що це основна мета будь-якої держави. І це в ментальності людям... українців, до речі. Оксана, ви бачите, з Міністерства соціальної політики перетворюєтесь вже на щось трошки більше. Тому це що Міністерство нас... добробуту має бути. Фактично, так. Тому що у нас Міністерство соціальної політики в голові, це, знаєте, подай. Так, так. А я тут... би не дуже хотіла, щоб так само сприймали. Допоможи, допоможи. Підтримай, допоможи. Надай руку допомоги. Так. Оксана, після короткої паузи ми зачитаємо запитання глядачів, а їх чимало, їх багато, з прикладами і з кейсами. За мить повертаємося. Так, це Жолнович, міністерка соціальної політики, наш гість. Продовжуємо розмову. І перед тим, як ми зачитаємо ваші запитання, шановні глядачі, хочемо поговорити про ще дуже дві важливі теми. Перша – це усиновлення. Зараз дуже гостро стоїть це питання, є певні обмеження. Скажіть, будь ласка, як Мінсоцполітики, ви працюєте конкретно, можливо, над спрощенням механізму, або, можливо, над його покращенням? Взагалі, як з цим питанням зараз? Власне, працюємо. Скоріше, дуже важко говорити про спрощення при усиновленні, тому що це дуже відповідає процедура. Ти береш дитину в родину, дитину, яка дуже часто вже має біль певну, бо від неї відмовились рідні батьки, вона втратила рідних батьків. Тобто це певне прожиття, до якого треба підходити свідомо, до якого треба вже готуватися. Ця дитина може бути зразу непростою. Отримавши таку біль і втрату, вона буде дуже часто випробовувати своїх нових родичів на те, а ти точно від мене не відмовишся? А давай я тобі тут жорстоко щось насиплю, щось зроблю. Це, знаєте, коли ти маєш всередині біль, ти вихлюпуєш її назовні і розумієш, що ті люди, які поруч, здатні забезпечити чи додати тобі безумовної любові. Тому кожен, хто бере дитину в родину, повинен бути спочатку готовий до різних речей. Але процедура все одно занадто бюрократична, погодьтесь. Тому ми розпочали комплекс заходів, що допоможе звернутися, отримати консультацію, зібрати пакет необхідних документів через Дію. Круто. Як на усиновлення, так і для того, щоб стати опікуном, так і для того, щоб прийняти дитину в прийомну родину. Всі ці види заяв, звернень і можливості збору пакету документів сьогодні доступні в Дії. І це набагато простіше, тому що ми тепер, як міністерство, можемо відслідковувати цей процес, скільки людей звернулося, на якому етапі їхні документи. Дуже часто саме на місцях відбуваються різні такі, знаєте, протяжки. Там, де служби у справах дітей невчасно підхопили, не до кінця вчасно подзвонили, людина очікує дуже довго на навчання, тому що обов'язково пройти навчання для того, щоб зрозуміти, що таке усиновлення, зрозуміти якісь нюанси, з якими ти точно зустрінешся. Ні, це все обов'язково. Єдине, що бюрократія зникла через Дію, слава Богу. Оце ми хочемо прибрати, а також зараз працюємо над тим, щоб наші національні соціальні сервісні служби був такий невеличкий офіс людей, який просто в ручному режимі зможуть супроводити кожного усиновлювача і кожного прийомну родину в виборі дитини, в проходженні навчання, знайомства з дитиною, тому що це двосторонній процес. Дитина теж, якщо вона готова, вже має фізіологічно, там розуміє, що це її родина, вона повинна дати згоду, чи готова вона з цими людьми бути, чи приймає вона їх як своїх майбутніх родичів. І це також має відбуватися там не за один раз. Є процедура знайомства батьків і дітей. Але це все треба супроводжувати, це все треба підштовхувати, за цим всім треба пильнувати. І зараз ми хочемо саме цим зайнятися. Іноземці можуть висновлювати? Так. Наразі було призупинено усиновлення іноземцями. Чому? Тому що багато дітей наших виїхало за кордон. За кордоном рішення суду українського неможливо провести. Тобто це і неможливо провести оце знайомство, неможливо провести це навчання. Є певна процедура для усиновлення міжнародного, і поки що ми її не проводимо. Але я думаю, стан вже в принципі і суспільства, і нас стабілізується, тому можливо ми будемо говорити про всі види усиновлення. Тим не менше, для нас пріоритет – національне усиновлення. Ми бачимо цей потенціал, ми розуміємо і бачимо, що і українці готові прийняти дитину в свою родину, і ми будемо працювати насамперед з тим, щоб українські діти потрапили в українські родини. Це наш найперший пріоритет. Аліся Рінник пише: «Доброго ранку, у мене таке запитання. Чи положена якась соціальна виплата одинокій матері, якщо дитини 4 роки? На роботу піти не можу, бо немає з ким лишати дитину, а садочки зачинені».
Це проблема, звісно, тому що така матір, вона є працездатного віку, а 4 роки дитині – це той вік, який вже не передбачає відпустки по догляду за дитиною до 3 років. І якщо тільки ця дитина не потребує особливого догляду, тому тут є два варіанти. Або дивитися і відповідно брати, якщо є така потреба, довідки в лікаря, що дитина потребує додаткового догляду, і оформлювати додаткову допомогу по догляду, або все ж таки, як одинокій матері, реєструвати дитину в садочок, тому що ну не всі ж насправді позачинені, і шукати хоча б неповний день робочий. Якщо людина працює навіть на неповний робочий день, це дозволяє їй отримувати допомогу по малозабезпеченості. Ми не можемо стимулювати, скажімо так, нічого не робство за будь-яких обставин. І держава не матиме таких коштів, тому що у нас і так, якщо ми говоримо про той обсяг, попередньо ми вже говорили про суми, якими оперує міністерство, і ту кількість людей, яким ми надаємо різного роду допомоги, ну то це, можна сказати, половина нашого суспільства. Ну, враховуючи, але опції що... ви показали, куди рухатись. Да. Оксана, ще одне питання від пані Людмили. Доброго ранку. Мені 53 роки, маю посвідчення громадянки, яка постійно проживає на території зони посиленого радіоекологічного контролю 4-ї категорії. Чи дає воно мені право пільгового виходу на пенсію? Ні, зараз такого немає. Це посилений радіологічний контроль. Мені здається, він вже взагалі ця зона скасована, тому що, знову ж таки, ми теж повинні розуміти, що вже пройшло багато років після Чорнобильської катастрофи, і забрудненість цих зон, вона суттєво змінилася. Ми говоримо про створення національного заповідника, ну, скажімо, говорили до повномасштабного вторгнення на території Чорнобильської станції. Тобто ми теж розуміємо, що ситуація, вихідні дані, які були там 30 років, які є зараз, вже зовсім інші. Ну і плямами ж радіації, насправді. Так, це вже зовсім інші території. Про протезування військових, виплати на це. Давайте про це поговоримо. Що з цим? Так, це справді така гаряча тема сьогодні. Тому хочу сказати, перше, для того, щоб отримати протезування людині, що є військовим, не потрібно інвалідності. Не потрібно отримувати статус інвалідності. Неважливо, якщо ти навіть демобілізувався і через ВЛК таку людину комісували, багатьом розказують, що ти втрачаєш можливість отримувати трикратний розмір своєї виплати для протезу. Зараз я поясню. Це теж неправда. Достатньо самого статусу військового для того, щоб той протез, який тобі розраховують по ступеню твоєї функціональності, міг бути... Вартість його збільшувалась втричі. Ми просто вартість для військових протезів збільшуємо втричі. Це дозволяє покривати найкращі складові цього протезу в Україні. Тобто, і знову ж таки, теж я хочу звернути увагу. Дуже багато говорять про те, що я хочу протезуватись за кордоном. Шановні наші глядачі, за кордоном точно таке ж протезування, як і в Україні. Ага. Що за кордоном купляють відомих марок складові, що у нас купляють відомих марок складові, Отобок, Кіокур і інші, і з них вже формується протез. Тобто, а звертатись до вас для того, щоб отримати цю історію? В Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю подається заявка, або в управління соцзахисту, чи через ЦНАП скерування заявка про те, що от є висновок лікарсько-консультативної комісії про необхідність забезпечення протезом. І зараз, взагалі, ми хочемо ще більше це спростити. Ми розпочинаємо пілот, де заводимо соціальних працівників в заклади реабілітаційні, де наші військові реабілітуються, і вони будуть їх підхоплювати вже безпосередньо в закладі, збирати необхідні документи. Туди ж мають виїжджати працівники підрозділів Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, щоб просто в найпростіший спосіб пояснити людині, які є виробники, до кого вони можуть звернутися, які є види протезів, дати консультацію, якій людині найбільше підходить, і зробити відповідні розрахунки. Оксана, спасибі величезне. Дякую вам. Купа тем, які ми продовжимо окремо, тому приходьте частіше, завжди раді. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, з нами триває. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.